Назар Білоголовка, 38 років, капітан медичної служби 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Військовий лікар-хірург. Добровільно пішов служити на фронт у 2018-му. Бере участь в евакуації поранених з поля бою, надає першу медичну допомогу у польових умовах, оперує тяжкопоранених бійців. За час широкомасштабної війни з Росією медична рота, в якій служить Назар Білоголовка, врятувала близько 1500 захисників України. Пане Назарію, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, нам про нюанси і особливості роботи медиків на війні. Поранення бувають різні. Не знаю, чи би, може, колись би в житті за свої, там, я скажу, 36 років і 20 років, 15 років свого, як то кажуть, трудового досвіду. Я деяких поранень ще таких не бачив. Я тут багато чогось нового навчився. Евакуація з нуля. Легкий. Але то, що, знаєте, мене ніколи не підводить, як-то моя професійність, моя людяність. Дружина є? Немає. Немає? Значить буде. Значить буде. Бо я без ноги треба. Та яка? Нога за ног, то я буду, не переживай. Дуже складні поранення, це коли такі мінно-вибухові, коли наші, коли там, йдуть на зачистку там території, підірваються на мінах, оце саме складні поранення, тому що ампутовані стопи, ампутовані нижні кінцівки. Алло, Жень, я тут з вами. Ти з нами, це добре. Дивишся деколи в їхніх очах, вони розуміють, доктор, я буду жити так. Все говорю, що будуть жити, ну. А кінцівка буде жива. Ну, говорю, що буде жива, але насправді воно інакше. Женя, все буде добре. Не переживай, Женя. Все буде хорошо. Я словами. Словами все стараюся підібрати слова і в мене виходить виводка. Так, лежи, не дивися сюди, лежи. Синочок, все буде хорошо з ногою. Ногою все буде добре, не переживай. То все фігня, що ти бачив. Пане Назарію, розкажіть, будь ласка, можливо, вам запам'ятався якийсь один конкретний випадок, який ось просто запам'ятався, тому що от врізався в пам'ять. Випадків було дуже багато, і цікавих були, і поранений, і молодий хлопчина. Десь до 20 років, це ще десь приблизно на початку війни, коли я його забирав, в нього було перебито, ну, осколками практично все тіло, і він говорить, ми там йому допомагаємо, каже, док, вколіть щось, перев'яжіть, я хочу до хлопців назад, бо їм буде без мене тяжко. А запам'яталося моє перше поранення, так, це було травматичне пошкодження верхньої кінцівки, я його завіз, він зразу операційно, але там руку врятував. З якими думками і, власне, настроєм ви прокинулися 24 лютого, коли дізналися, що розпочалося широкомасштабне вторгнення? Ну, я його зустрів тут, на Донеччині, тобто абсолютно спокійно. Знаєте, перше, може, це не вірилося, ну, типу, як там, да, нас розбудило там пів-п'ятій годині, чи в якій, і сказали повномасштабне вторгнення. У мене переважно відділені були жінки, то мені прийшлося їх заспокоювати. За все нормально буде, все буде добре, виставлено. Слава Богу. Ви за характером, я так дивлюся, флегмат. Флегмат, так. Флегмат. Я ще по знаку зодіаку рак, крок вперед, два назад. Ну, якось воно мені в житті не мішає. Ну, взагалі-то по моїй спеціальності, там, ну, я повинен бути завжди, типу, ну, не то, що в тонусі, а просто в здоровій думці, щоб просто, я знаю, що мої десь щось, якісь неправильні дії можуть не допомогти щось зробити, так що я стараюся завжди себе тримати, як то кажуть, в здоровій думці. Попри те, що ви бачите дуже багато крові, болю людського, страждань, як ви знаходите сили для того, щоб не зламатися і працювати далі? Музику слухаю.
Розкажіть, яку? Я дуже українську. Ви знаєте, після того всього українську музику слухаю. Калина ухилилася. Наша славна Україна закрутилася. Ну, буває, що попадаємо, там під обстріли попадаємо. То треба туди кинути, під цей. Андрій, бери! Андрій, бери! Я ті ружки скоч, бачиш, якраз наші активні штурмові дії, в нас просто виїзд був за виїздом, і ми поїхали. Нам просто попадає інформація, там, наприклад, 5 трьохсотих. В той момент пам'ятаю, що було там 5 трьохсотих, 3 середні і 2 легкі. Виїхали якраз реанімація, і мій екіпаж виїхав. Ну, звісно, поки почали надавати допомогу на точці, нам ще довезли. Тобто там конвеєр такий був. Ну і звісно, вже на дворі почули, що стріляють з ДШК. Та стріляють, то стріляють, і все. То й нічого не було чути, просто теплота, оглушення. До 30 секунд зорієнтувався, побачив, що в 300 по траві заховалася, я бігом крикнув. Сів машину, всі забігли, я ще машину біг чи нікого не забув. Ну, от, сів машину, бо мій водій виходить, теж поранений, каже, сідайте за кермо. Завів, поїхав, і вже по дорозі відчув, що мені щось по шиї тепло пішло. Рукою намацав, що осколок в мене в шиї був. Кров пішла, почути нічого, доїхав, слава Богу. Тут гра без правил, знаєте, тут виграє хто найвитриваліший. Вони прекрасно бачили, що стоять санітарні автомобілі, і тим більше у нас реанімаційна тоді стояла, як швидка. Тобто вони ж бачили, тобто їх нічого не спинило. Золота година – це в медицині, як то кажуть, від моменту поранення на протязі години часу хворий поранений вже має спеціалізовану допомогу. Тобто від початку, коли він отримав поранення, і до операційного стола, як то кажуть, де будуть безпосередньо вже там хірурги боротися за його життя чи там рятувати, має проходити не більше. У нас вибудована така схема, що ми на протязі навіть до 30-40 хвилин поранених довозимо. Це один єдиний, знаєте, що у нас плюс, бо я наскільки знаю, що там в інших бригадах евакуаційні екіпажі, вони без лікарів. Лікарі це вже там в стабілізаційних пунктах, там все. А от саме етап евакуації з першої, ну, наприклад, на першу лінію евакуації, то у них санінструктори фельдшера. В деяких випадках розумієте, що бувають такі ситуації, що фельдшер може не справитися. Тобто в мене зараз фельдшер молодий, тобто він недавно прийшов, тобто він ще вчиться так, тобто, і він, ну, мені трошки, ну, типу, по характеру зовсім різний. Він от слухається, що я скажу, то він буде робити саме рішення. Можливо, тому що у нас на в евакуекіпажах лікарі, тобто, у нас дуже малий відсоток смертності. Ми як працювали на Харківщині вересень місяць, коли були, то там самі, по-моєму, найгірші, ну, такі от дуже велика кількість вибухових поранень було, знаєте, що відірвані кінцівки, там це. Але ми працювали на такому етапі, тобто ми і возили, і прям знімали броніки і йшли в операційну, тому що ми на базі ЛСБ. Тому ми там дуже не заморачувалися. Нам буквально доїзд від крайньої точки до самої довшої точки 20 хвилин було, то ми практично машини нічого не було. Але згадав один випадок, це було якраз на Харківщині після операції. Там торакоабдомінальна травма була, і вже хворий дав зупинку дихання. Тобто вже операція закінчилася, ну а там конвейер, розумієте? А я якраз вільний. Зупинка дихання, анестезіолог кличе.
Я серцево-легеневу реанімацію почав проводити, качати, і операційний стіл ламається, і 300-й падає. Ну, правда, раз його завели, але вже не другий раз. Потім він знов дав зупинку через хвилин 20, то ми вже його не змогли зайти. Ну, це така прикмета, знаєте, якщо що слом, навіть операційний стіл, який він моцний, витримує до 300 кілограм, він просто тупо зламався і впав. Це вже була така, знаєте, прикмета. Пане Назарію, виявляється, що лікарі це дуже люди такі забобонні. От ви можете нам розказати про якісь прикмети там чи забобони серед медиків? Коли ми, наприклад, міняємося, то не треба ніколи щасливо горя. Бо коли говориш щасливо, це значить, ну, така прикмета є в нас лікарів, що коли говориш щасливо, то потім дуже багато буде робити. А в нашій роботі краще, ну, сидіти, музику слухати, книжки читати і фільми дивитися. Ну, якось так. Планую вернутися в цивільну медицину, але насамперед я хочу вернутися додому. На війні ми швидко старіємо, мені здається, тому що я дивлюся на себе на початку повномасштабного вторгнення. І зараз, то дуже старіємо. Тим більше, якщо додому приїжджаю, дивлюся, діти ростуть, тобто і сльози на очах, тому що діти, ну, добре, що дорослі, але я не бачу, як то кажуть, так як вони, ну, хочеться бути ближче, хочеться приділити їм час. Скажіть, будь ласка, от бувають у вашій роботі фідбеки, коли до вас телефонують родичі, коли бійці, які там вижили, потім звертаються до вас там подякувати? Так, був такий момент, буквально там, ну, може, десь до місяця часу, я пам'ятаю, начмєт передзвонив, з вами хоче дружина військовослужбовця поспілкуватися, чи можна вам дати номер телефону. Я кажу, та звісно. І я не зрозумів перше, що то за військовослужбовець, тому що, ви розумієте, ну, їх багато. Я з вигляду знаю, ну, так пам'ятаю, так візуально, я навіть деколи пам'ятаю таких важких. І я пам'ятаю той випадок, це був офіцер з батальйону, мене послали на виїзд. Це була нестандартна точка, я його посеред дороги взяв, там було проникаюче поранення живота, тазу. Ну, він в свідомості був, я побачив, що стан його важкий, тиск почав падати. Ну, в мене, на жаль, немає таких можливостей, щоб кардіомонітор підключити і кисень дати. Тому я визвав на себе реанімаційну машину і його передав. Але я так його запам'ятав, бо він так, док, і я буду жити. Я реально думав, що він буде жити, ви знаєте це. Але вже потім там поговорив, то виявляється, що він десь там через 2-3 тижні помер. І десь з дружиною так спілкувався, що він десь їй наснився. Він попросив її подякувати лікарям, які його врятували. Насправді це дуже приємно. І я взагалі-то, знаєте, такий, вроді, сильний людина, але я трохи сльозу пустив. Хочу жити в Україні, вільній, незалежній і без зовнішніх і внутрішніх ворогів. Війну застав прямо тут. Питання в тому мотивації. Ну, то звісно, мотивація. Кожен мусить якусь часточку свою віддати задля тої перемоги. У мене така специфіка, що я рятую поранених. Я думаю, якусь часточку роблю. Тобто мотивація зашкалює. Пане Назарію, я дякую, що ви погодилися з нами поспілкуватися. Я дякую вам за вашу роботу. Я бажаю вам слухати побільше української музики і бажаю вам поменше роботи. Дякую вам. Дякую.